На сьогоднішній день ми говоримо, що вже близько 600 тисяч тонн було викрадено з підприємств аграрних і вивезено, дійсно, ви правильно зазначаєте, на тимчасово окуповану територію Кримського півострова. Далі воно там рухається по логістиці до портів Севастополя, зокрема. І звідти кораблі вже вирушають до Близького Сходу, зокрема, відомі факти вже зафіксовані це нашими партнерами Сполучені Штати Америки, які фіксують, що близько 100 тисяч вже було перевалено продукцію в Сирії.